1 жовтня у Чернівцях почав діяти денний проїзний квиток, яким у комунальному транспорті можна скористатись протягом дня необмежену кількість разів. Проте ним не можна оплачувати проїзд за декількох людей, зазначають в тролейбусному управлінні. Порушників каратимуть. Якщо пасажир валідує квиток за інших людей декілька разів поспіль, контролери виписують штраф особі, яка не є власником проїзного квитка денний, зауважують в управлінні.